Фармадол – таблетки від головного болю. Друзі, отже, на ртутних стовпчиках більше 30 градусів і в Києві, і в інших регіонах буде протягом тижня. І що ми намагаємося зробити одразу, коли така спека? Чимось прикрити голову і максимально охолодити шкіру обличчя. Тут ми використовуємо зазвичай холодну воду, спреї, так само вологі серветки. От який з цих способів найдієвіший, а який ні? І про те, як правильно у спеку охолодити шкіру обличчя, ми поговоримо. Говоримо з нашим косметологом Оленою Романовою. Доброго ранку. Доброго ранку. Олено, от ми на столі зібрали найпопулярніші засоби по охолодженню обличчя в спеку. Назвімо це так: термальна вода, вологі серветки, холодна вода, сухі серветки, креми, матуючі, патчі. Отже, який з цих способів найдієвіший для того, щоб ми могли охолодити шкіру обличчя? Коли ми кажемо з вами про спеку, то тут ми маємо розуміти так: перше, це допомога шкірі. Тут і зараз. І другий момент – це якомога більше зберегти вологу в шкірі. Тому що волога, яка є в нас в шкірі, вона утворює гідроліпідну мантію, тобто бере участь в захисній функції нашої шкіри. І це дуже-дуже важливо. Тому що якщо цього немає, якщо шкіра втрачає свою вологу, то ми потім отримуємо дуже багато негативних наслідків. Тому, в першу чергу, ми маємо зрозуміти, як швидко допомогти шкірі. І друге, як все-таки забезпечити оцей рівень вологи. Як зберегти її, так? Так, вологу. Як зберегти вологу. І, прошу вас. Отже, найпопулярніший засіб, напевно, з цих всіх – це термальна вода. От у мене є знайома, яка просто без термальної води нікуди не ходить. Постійно пшик-пшик-пшик-пшик-пшик-пшик. Якщо ми кажемо тут і зараз, то так. Термальна водичка, вона знизить температуру на самій шкірі і тим самим знизить виробітку шкіряного сала. Тому термальна водичка тут і зараз вам допоможе. Якщо ми кажемо про вологі серветки, то я проти цього, тому що ми таким чином, по-перше, прибираємо захисну мантію, те, про що ми казали, гідроліпідну мантію на шкірі. А якщо це сухі серветки, ті, які сорбують, то так, ми допомагаємо, тому що ми прибираємо надлишки жиру і вологи на обличчі. Сухі серветки. Так, але є, знаєте, є такі спеціальні серветки, які сорбують. І вони можуть бути в сумочці у кожної дівчинки. Тобто це матові ці, матуючі, чи це інші? Матуючі, вони так і називаються матуючі, тому що вони дуже добре, знаєте, раніше в школі були такі штуки, як промокашки їх називали. Тобто їхня задача просто гарно прибрати оці надлишки вологи і жиру з шкіри. Все, більше вони нічого не роблять, але вони не шкодять. Тому що, наприклад, якщо ми кажемо про вологі серветки, то вони зроблять нам шкоду. Тобто, якщо ви обирати між вологими і сухими, то обираємо просто сухі. Так. Так? А я хочу ще повернутися до термальної води, тому що я багато чула дискусії про те, що так, термальна вода буквально такий дає миттєвий ефект, але вона навпаки ще більше висушує впродовж наступного використання шкіру, що вона навпаки шкодить і термальною водою навпаки не треба користуватися. Тут є така штука, коли ми кажемо взагалі про воду. Тобто, сама вода, коли вона випаровується з поверхні нашої шкіри, вона вступаючи, відбувається хімічна реакція, завдяки якій оці молекули води, які вже розщепилися, вони можуть витягувати далі доєднуватися і витягувати вологу ще з нашої шкіри. Вологи. Так. Але коли ми кажемо з вами про термальну водичку, то вона зроблена таким чином, щоб це на інших молекулярних рівнях трошки зберегти вологу. Це перший момент. І другий момент. Ми ж наносимо цю воду на поверхню нашої шкіри. Під час нанесення в нас вже є гідроліпідна мантія, яка захищає нашу шкіру від подальшого зневоднення. Тобто ви кажете термальній воді так. Так. Так, далі. Чи можна у спеку якраз таки охолодитися, допомогти тканевими масками, патчами? Чи варто частіше ними користуватися під час спеки?
Оце та, той момент, до якого ми з вами перейшли. Тобто спочатку ми допомагаємо шкірі прибрати надлишок нашого, скажімо, нашої температури, температурного режиму. А друге – це зберегти вологу. І зрозуміло, що і патчі, і зволожуючі, без різниці, які маски. Це можуть бути тканеві маски, це можуть бути гелеві маски, це можуть бути кремові маски. Ми маємо постійно поповнювати цю вологу. Точно так же, як ми з вами п'ємо водичку на протязі дня і маємо пити її завжди, шкірі ми теж даємо. Чому? Тому що коли йде, коли ми втрачаємо вологу з епідермісу, з верхніх шарів шкіри, то це дуже, це надважливий елемент, і ще раз повторюся, відтворення гідроліпідної мантії, і і шкіра постійно забирає тоді вологу з глибоких шарів шкіри. А це вже для нас дуже-дуже небезпечно, тому що це старіння. Кубики льоду, так чи ні? Використовуємо? Якщо ми кажемо зранку, то це може бути для того, щоб протонізувати шкіру. Якщо це на протязі дня, коли ви зайшли з дуже жаркої... Розпашілі всі, так, розпашілі, то ми не вмиваємося холодною водою, ми не використовуємо кубики льоду, ми не використовуємо засоби, які мають в складі спирти. Оце не можна робити категорично. Тобто не можна вмиватися холодною людяною водою, а якщо чи просто тепленькою можна вмитися? Тут залежить від температури. Я би навіть сказала так, під час такої жари, то ми маємо, під час такої спеки, ми маємо вмиватися, може навіть додатково вмитися, але якщо ми вмиваємося, то ми вмиваємося повністю, вмивання, тонізація, даємо сироватку обов'язково зволожуючу, обов'язково закриваємо кремом обличчя. Водичка має бути така, як зараз біжить з крану, вона в нас не такої. Кімнатної температури, так, абсолютно кімнатної, щоб не було різкого перепаду температури для шкіри обличчя. Ще дуже важливий момент – креми, сиворотки. Хтось каже, що не варто в спеку користуватися кремами, бо зайва жирність є. Хтось каже навпаки, що це додаткове зволоження і захист. Що скажете про сиворотки і креми? Так, я знаю, що дуже багато дівчат, коли зараз така спека, вони не використовують креми, тому що кажуть, що їм дуже-дуже важко. Але ще раз повторюю, що під час такої спеки ми маємо дати шкірі захист. А захист – це гідроліпідна мантія. Тобто, коли ми вмиваємося, тонізуємо шкіру, обов'язково наносимо сироватку, і ця сироватка має бути зволожуюча, наголошую на цьому. І далі ми маємо дати трошечки жиру. А жир – це або крем, або зараз під час такої спеки ми можемо використовувати іншу форму крему, називається вона емульсія. Тобто це такий надлегкий засіб, який і захистить шкіру, і не зробить там, ну, щось такого неприємного, тому що, кажуть, настільки неприємно, що прямо шкіра не дихає. А якщо залишити просто сироватка настільки жирна, що додаткового зволоження вже не потребує? Тебе таке відчуття, що ти, якщо ти нанесеш ще крем, буде занадто? Якщо ми кажемо, що ця сироватка в складі вже має жири, так, то, як правило, це ті жири, які дуже швидко поглинаються шкірою і не залишаються на поверхні шкіри. Тому ми маємо дати зверху все-таки закрити її. У неї зовсім інша функція. Отже, і наостанок, буквально кількома словами, резюмуємо, чого не можна робити зі шкірою обличчя в спеку. Не можна вмиватися холодною водою, коли пашить обличчя, да? Не можна використовувати кубики льоду, не можна використовувати скраби, не можна, перепрошую, використовувати, наприклад, тоніки з спиртом, і обов'язково маємо використовувати... І вологі серветки. І вологі серветки, так. А все інше, всьому іншому кажемо так. А якщо ви щось пропустили, переглядайте ще раз нашу студію на YouTube-каналі. Я вам дуже дякую. З нами в гостях була косметолог Олена Романова. Далі буде.